Ну, для мене Майдан закінчився 22 лютого, так, в принципі, для всіх свідомих, хто там був. Звичайно, питання було в тому, чи ми чогось серйозно добилися чи ні, ну, на той момент, в зв'язку з агресією Путіна на рахунок Криму, то якось відійшло все на другий план. Там всі, хто були на інститутській, чудом вижив. Дробі в голову попали, я сам то чепуха, я то не вважаю за якісь поранення, так, навіть не відчув. То вже потім. А так, в цілому, все нормально, живий. З березня потихеньку почав усвідомлювати, що то не скоро все закінчиться, що тільки все починається. Почалися якісь підготовки, шукав, куди можна вступити, чим зайнятися. Тобто паралельно з учобою пробував з правим сектором зв'язатися. Навіть був там на різних базах в Дніпропетровську, ну, але побачив, що дуже низький рівень підготовки, тобто немає забезпечення, ніяк, їх просто не признають. І вирішив вже з травня місяця шукати щось серйозніше. В червні пробував податися в Донбас, батальйон. Але тоді їх якраз підписали під МВД. Під Авакова і під міліціонерами. Просто я зрозумів, що нормального забезпечення там не буде. Міліцейський спецпідрозділ це мені не підходило, тому я і затормозив. Потім шукав інші варіанти, думав про Азов. Ну а потім вже так вийшло, що мої друзі поїхали в Айдар, а я зразу за ними побіг. Зараз дуже неоднозначні йдуть розмови на рахунок Гелетея і генерала Муженко, генерала-майора. Наскільки я знаю, наскільки я питався хлопців, то цей Муженко, він, здається, керує в ПОАТО головний, да? От, всі спецпризначенці, що під його керівництвом, всі операції їхні провальні були. Тобто таке враження, що він зливає хлопців. Отут вже питання йде, що з самого верху. Нам просто, чесно сказати, нам заважають. Якби нам хоча б влада не заважала, ми вже давно все зробили і дотиснуло це оплачені, і це все. Я думаю, воно би не переросло в таку повномасштабну війну. Я по інтернету така анекдот, але це не анекдот, це така гірка правда, що у нас найбільш поширена команда, коли бачать колону противника або якісь об'єкти, спостерігайте. Тобто не вести ніяких ударів, а просто спостерігайте. Ну, особисто я, коли ми були під час операції в Хрещуватому, я 10 діб. Після 13 серпня, після того, як ми відбили контратаку їхню, я сидів наверху на третьому поверсі будинку нашого і спостерігав, тобто працював із спостерігачем, щоб до нас не пішла їхня піхота, і коректировщиком, по суті. Тобто я неодноразово бачив, як в одній тій самій годині з 9 до 11 вечора по нам з одної тої самої точки били гради. Один раз побачив навіть ПЗРК, як запустили ракету. Ішла колона. Тобто за пагорбами бачив шум і світло від колони. І я давав координати, вже ті координати на пам'ять вивчив, хоча це не моя специфіка, але чекайте, зараз. Все. Місяць ми, в липні ми сиділи на металісті, тобто тримали позиції на металісті. Потім наші хлопці пішли в атаку на Георгівку, тоді коли була Георгівка, Лутугіно. От, я в цей момент, на жаль, не було. Я мусив відлучитися додому, ну, по питанням інституту. Про то теж дуже жалів. От. І коли я повернувся, в нас зразу почалася серпня перша спецоперація – це Вергунка, Красний Яр, село Красний Яр, ну і Вергунівський роз'їзд, і вихід на Вергунку. Тобто в нас були там дві зачистки. Першу ми зробили, потім через день ми зробили другу зачистку, і під час цієї зачистки ми, по суті, знищили антитерористичний спецпідрозділ Росії «Гюрза». Тобто, це не пусті слова, ми реально знайшли флешку з фотографіями їхніми, як вони фотографувалися з відеозаписами, і по шевронам встановили, що це гюрза російська, 30 чоловік. 30 чоловік їх було в загальному, 25, здається, з гюрзи, і шестеро таких, от, кажуть, полуобмороків заплачення. От. Трохи передихнули, і потім наша операція, це була дорога Луганськ, Хрещевата, Новосвятловка і Росія. Тобто, саме найбільша артерія, по суті, постачання з Росії в Луганськ. От, цю ми дорогу перекрили, тобто тут досить серйозна спецоперація була в Хрещуватому, але вона, кажуть, затягнулася. Наша робота полягає в тому, щоб батальйон «Айдар», щоб, як кажуть, прийти, зачистити,
знищити противника, якщо він є, відбити атаку, контратаку, посадити військових, зробити блокпост і поїхати. Ну, ми затримались там на 11 діб, особисто друга рота. А взагалі Айдар там на 20 днів сидів. А вони навіть не скривають. Вони нам по рації передали, проти вас роботи регулярна армія Російської Федерації. Все. З ніякого ДНР, ЛНР вже нема. Як вам сказати, якщо в контактному бою, то ми набагато сильніші, хоч нас і менше. Нас було тоді, я вам скажу, у нас тоді 13 числа було 60 чоловік. А їх 300. І 3 танка. А в нас в одного танчика заклинив снаряд. А другий танчик розгубився. Ми виграли. У нас тільки один загиблий. Бойовий дух, ми мотивовані. Ми на своїй землі, за свою землю, ми добровольці. Вояки не так, вояки, ті, які мобілізовані, от це ще один мінус нашої, кампанії, яка мобілізаційної кампанії. Беруть людей, які не хочуть або не можуть, а людей, які дійсно можуть і які спіци, залишають чомусь в резерві. І це вже дуже часто таке чую. Тобто забирають хлопців в сіл, забирають, які там раз тільки на параді тримали той автомат, забирають годувальники у сім'ї єдиних. А реально бійців чомусь не підключають. Тому от до нас втікають в Айдар добровольці, яких не просто... Вони 3 місяці вже стоять на учоті, от вони прийшли, сказали, заберіть мене в армію. Ні-ні-ні, чекайте. От він полковник СБУ, він у нас. От він там майор льотної служби, він у нас. Але він рядовий. Це не бажання воювати, це обов'язок. Але бажання такого немає. Я би з великим задоволенням зараз все кинув і сидів вдома. Заробляв гроші і мирно, як кажуть, існував. Все. Є, як то кажуть, такі історії, що приїжджають і от, кажуть, на гражданці не можуть терпіти, оце все розриває їх, це психіка. Та ні, та раді Бога, веселіться, Господи. Чим більше миру тут буде, то й слава Богу, ми воюємо там, щоб тут було мирно. Тобто не хочеться, щоб вони дійшли до Києва чи взагалі на Захід. В принципі, стандартні були мрії, тобто достойна робота, сім'я, забезпечення, можливо, виїзд якийсь за кордон, робота за кордоном. Ну, стандартні мрії, як кожної людини. Тобто такої щось екстра цілком не було. От, а тепер розумієш, що просто, в принципі, треба піднімати державу. Тобто їхати за кордон тепер ти не хочеш і не плануєш? Максимум – це Америку, але тільки не в Європу. Для мене Європа особисто тепер, після того, що вона зробила, стає ворогом таким самим, як і Росія. Правда, не збройним, але морально вона ще гірше. Росія приховує, що вона веде агресію, але вона хоч не цинічно, так кажуть, уже помагає. Може би напряму вояки говорять, ми воюємо проти вас. А Європа от вчора заявила, чи сьогодні заявила, що Україна програє війну з Росією. Не їм про то судити. Якщо вони вже морально програли війну з Росією, то Україна ніколи не програє. От і все. Якщо Афганістан не здався, якщо Фінляндія потріпала Росію, Совєтський Союз конкретно, то Україна тим більше не здасться. І чим більше я в Айдарі, чим більше я спостерігаю наш бойовий дух, тим більше я бачу, що скільки би нас не було, скільки б нас не лишилося, ми не пропустимо.